Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій, які стались на цей час. Вранці в Миколаєві на вулиці Шнеєрсона з каналізаційного колодязя лились нечистоти. Проблему усунули фахівці Миколаївводоканалу. Про причини дізнавались наші журналісти. Було, да, що да. Ну, приїжджали, там мірили з одної сторони, з іншої. Ну, зробили все. Всі сторонні предмети, які тут рівень нормальний, колодязь порожній майже. А всі побутові відходи, будь-які відходи, плюс ганчірочки всякі, бенти, все що завгодно, все потрапляє в каналізаційну мережу. Потім вони після цього скаржаться і кажуть, а чому воно у нас закупорене? Тут, мабуть, працювали вже, тому усунули. Але в основному це відбувається на виході з дому, коли поворотні колодязі. Ліньки виносити, він говорить, а я його просто опущу в санвузол, він пройде. А людина не одна, воно тут накопичується, це називається закупорка або капачі ганчіркові. Коли хлопці працюють інструментом, дістають по кілограму, по два ось таких ось ганчірок. А коли показуємо абонентам, абоненти відразу ж розходяться по своїх домівках, тому що ніхто не хоче дізнаватись за собою цей нюанс. По-нормальному ця чистка називається аварійною, її взагалі не повинно бути. Якщо не потрапляє жодного стороннього предмета, то чистки немає. Труба перетином 100, в неї потрапляють сторонні елементи, сторонні, які в каналізаційній системі бути не повинні. Палички, ганчірочки тощо. І природна вода по трубі не проходить. Ось так. Нещодавно ми взагалі дістали рушник. Цілий рушник. Проспекту Миру в Інгульському районі жінка знайшла мертвими своїх батьків. Про це одразу повідомила медикам та поліцейським. Тіла 80-річної жінки та її 82-річного чоловіка мали зовнішні ознаки насильницької смерті. Проте остаточну причину встановить судово-медична експертиза. Зараз співробітники поліції проводять першочергові слідчі дії. Слідів проникнення до житла не виявлено. Порядок речей у квартирі не порушений. Було порушено кримінальне провадження за пунктом першим частини другої статті 115 умисне вбивство, як того вимагає процедура в подібних випадках, і призначені всі необхідні експертизи. Після експертиз стане зрозумілим, що трапилося, але наразі у слідства є підстави вважати, що чоловік скоїв вбивство своєю прикутою до ліжка дружини, після чого наклав на себе руки. Але остаточно слідство розглядає всі можливі варіанти і стане відомо лише після проведення експертиз. Наразі слідство триває, нових подробиць у цій справі поки немає. Ну, а ми продовжимо наш випуск. У кожному районі міста та області співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області організували рейди, аби попередити нещасні випадки на воді. Рятувальники за допомогою спеціального водолазного судна здійснювали патрулювання водної акваторії. Пройшли вздовж берегової лінії мікрорайону Намив, поблизу пляжу Стрілка та міської набережної. Під час рейдів рятувальники нагадували громадянам правила безпечної поведінки на воді. З містянами, які прийшли на відпочинок з дітьми, надзвичайники окремо поспілкувались про те, що не можна залишати дітей без нагляду, та розповіли, до яких наслідків це може призвести. Ура!
початку року на території області виникло 14 надзвичайних подій. Позагинуло 7 людей, 8 врятовано. Зважаючи на те, що вже купальний розпочнеться купальний сезон, систематично рятувальники проводять профілактичні заходи на узбережжях річок, ставків. Також рятувальники, аби запобігти травмування та загибелі людей на воді, спільно з представниками адміністрації Заводського району організували перевірку рятувальних постів на пляжі уздовж мікрорайону Намив. Аптечка, ну вон все лежить. Ще нічого не вішали, ще нічого. Для преси розложимо, покажемо, що там. У вас уже у вас стільки. А подождіть, а документація так. Спеціаліст першої категорії. При проведенні рейду були перевірені рятувальні пости, їхня комплектація, проведення навчання матросів-рятівників. Перевірка показала, що в порівнянні з минулим роком проведена певна робота щодо покращення рятувальних постів. Також перевірялись у плавців-рятувальників відповідних посвідчень, які свідчать про проходження ними спецкурсів по рятуванню людей на воді. Через виявлені недоліки було складено відповідні акти та надано адміністрації об'єктів терміни щодо їх негайного усунення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького підбили підсумки конкурсу фотографій «Мій тато – герой, захистимо Україну разом». Участь в ньому взяли діти військовослужбовців, які проходили службу в зоні проведення антитерористичної операції. Дітей розділили на 4 групи – від дошкільня до учнів старших класів. До фоторобіт – одна вимога – на них мають бути зображені хтось із батьків або рідних учасників фотоконкурсу. Конкурс проходив у декілька етапів, починаючи з квітня і закінчуючи вже травня. Спочатку була проведена інформаційна робота з приводу такого конкурсу, потім вже протягом місяця приймалися роботи по кожній з номінацій. Це у нас було 4 номінації – дошкільна група, молодша, середня та старша шкільна група. Всього учасники надіслали понад 125 фоторобіт. Серед них як прості фотографії, так і фотоколажі. Їх можна було побачити в залі бібліотеки, а також на сайті. Я люблю свого отця та люблю, що він став воєнним. Мені це життя подобається, що у мене батьки хороші і красиві. Проголосувати за краще фото можна було в читальні та онлайн. Після підрахунку голосів організатори визначили 12 фіналістів. Серед них Андрій. В старшій віковій категорії хлопець посів 2 місце. На цьому фото мій батько і моїх 2 брата молодших. Одному 9 буде 9 червня, одному тільки 5 місяців. Ну, не знаю, воно якось найбільше сподобалось. На всіх фото інших був лише я, ну, а це найбільше сподобалось. Там, де вся моя сім'я. За кращі роботи учасники отримали призи. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску ТНМ у 19:00, тож не пропустіть.